Планета кіно. Це щось. Як розказати неймовірну історію кохання, коли знаєш, що вона от-от обірветься? Якщо хочеш, щоб життя склалося, маєш його любити. Беззастережно. Не зволікаючи. Усе буде круто! Бо зненацька все може скінчитися. Якщо це правда, скільки в нас часу? Можливо, до Різдва. Цього Різдва? До речі, мене звати Штефі. А мене Стів. Штефі втекла. Так! Поїхала на машині з тим хлопцем із цирку. Я їду за нею. Чекай, я зберу речі. Кажуть, подорож – це найкрутіша річ у житті. Я зараз їду в Париж. Я, звісно, бухий, та не настільки ж. Часом подорож настільки класна, що забуваєш, куди ти там їхав. Як думаєш, на коровах їздять верхи? Бляха, це була паскудна ідея! Не знаю, за чим сумуватиму більше. За тим, що колись любила. Чи за тим, що не встигла. Стефі? Штефі! Привіт, я Стів. Що? У нього скло застрягло в дупі. Вона тату зробила. Який ще тату? Бог, ти жартівник. Ти жартуєш? Небеса зачекають. Це через хворобу? Ні, через текілу. У кіно з 11 лютого.